Всім привіт, я Наталка, і це мій проєкт «Вголос». Цього разу я залишаю прекрасну Мадейру, щоб вирушити в довгоочікувану подорож на Сан-Мігель, найбільший острів Азорського архіпелагу. І це вже моя третя поїздка сюди. Щоразу перед вильотом я думаю приблизно одне й те саме. Цього разу я вже точно побачила тут усе найцікавіше. І щоразу Сан-Мігель знаходить спосіб довести мені, що я помиляюся. Я в аеропорті Мадейри, а це означає, що подорож починається. Тепер в чергу здавати багаж. Валізи здані. Залишилася тільки ручна поклава, з якою ми будемо, власне, подорожувати. Па-па, Мадейра! Здавалось би, острів не такий вже й великий, його площа приблизно 745 квадратних кілометрів, а населення майже 140 тисяч людей. Але справа тут ніколи не була в розмірах. Є місця, які можна повністю зрозуміти за кілька днів. І є місця, які кожного разу відкриваються трохи по-новому. Для мене Сан-Мігель саме такий. І найцікавіше починається буквально одразу після прильоту. Прилетіли на Флорид! Теж маленький аеропорт, теж пішки туди можна дійти, як і на Мадейрі, без автобусів. Погода тут класна. Аеропорт теж малесенький, дуже затишний. Наскільки може бути затишний аеропорт? Все близенько. Літачки. Я. Це аеропорт Понта-Делгади, от наскільки він малесенький, буквально декілька стрічок, але є все необхідне, навіть курилка, кому треба. Азори зовсім не схожі на Мадейру. Тут інше світло, інше повітря, інший ритм. Навіть зелений колір тут якийсь особливий, більш дикий, більш густий і більш живий. Недарма Сан-Мігель називають Зеленим островом. Тут немає драматичних гірських стін, які миттєво впізнаєш на Мадейрі. Натомість тут нескінченні пасовища, стародавні вулкани, озера в кратерах і пагорби, які тягнуться до самого горизонту. І вже через півгодини починаєш відчувати себе тут не просто туристом, а людиною, яка ненадовго втекла від звичного життя. Ми забрали машину та вирушили заселятися, а це наш будиночок. Мені дуже подобається, коли житло має відчуття власного простору, без сусідів за стіною, без шуму, без метушні, тільки ти, зелень навколо і кілька днів пригод попереду. Перша наша локація на Азорах – це закинутий готель Монте Пелес Хотел. Це 5-зірковий готель, в якому був банк, казино, ресторани і навіть президентський номер. Але, на жаль, він пропрацював всього 1,5 роки, не дивлячись на те, що це був такий важкий люкс і вид прямо на Седадеш, на 2 знакових озера в Сан-Мігелі. Тож, ходімо дивитися, що там залишилося. Навіть якщо ви ніколи не були на Азорах, є великий шанс, що фотографії цього місця вам вже траплялися. Наприкінці 80-х років тут вирішили побудувати один з найрозкішніших готелів архіпелагу. Уявіть собі, 5-зірковий комплекс на краю величезного вулканічного кратера, басейни, ресторани, сотні номерів і вид, за який сьогодні люди готові летіти через половину світу. Здавалось би, що могло піти не так? Практично все. Готель відкрився у 1989 році, а вже через кілька років закрився. Витрати на утримання виявились надто великими, туристів було недостатньо, і один з найамбітніших проєктів Азорів поступово перетворився на привид. Сьогодні природа повертає його собі. Крізь бетон проростають рослини, вітер гуляє порожніми коридорами, а туман періодично настільки щільно огортає будівлю, що здається, ніби її взагалі не існує. І знаєте, що найдивніше? Зараз сюди приїжджає набагато більше людей, ніж у ті часи, коли готель працював. Бо є щось неймовірне і захопливе в тому, щоб побачити, як природа повільно перемагає навіть наймасштабніші людські проєкти. А ще й той самий краєвид, заради якого саме більшість людей сюди і приїжджає. Попереду відкривається кальдейра стародавнього вулкану Седадеш, місце, де колись кипіла лава, а сьогодні лежить одне з найкрасивіших озер Португалії. Взагалі на Сан-Мігелі дуже легко забути, що вся ця краса з'явилася завдяки вулканам. Озера, пагорби, термальні джерела, навіть сам острів – усе це результат вулканічної активності. Іноді ти дивишся на ці спокійні пейзажі і зовсім не думаєш про те, наскільки бурхливим було їхнє минуле. Після цього ми спустилися ближче до озера та дорогою зустріли справжніх господарів острова – корів.
Якщо чесно, в якийсь момент починає здаватися, що їх тут більше, ніж людей. Вони пасуться буквально всюди, на пагорбах, біля океану, поруч із дорогами, і виглядають настільки щасливими, ніби все життя прожили всередині реклам шоколаду Мілка. А далі ми поїхали грітися в океані. Так, саме грітися, і саме в океані. Мова про Феррарія – одне з найдивовижніших місць Сан-Мігеля. Тут гарячі геотермальні джерела виходять прямо до Атлантичного океану, і коли хвилі змішуються з гарячою водою, утворюється природний басейн. Одна хвиля приносить теплу воду, наступна холодну, потім знову теплу, і весь час здається, ніби океан не може визначитися, яким він хоче бути сьогодні. Щоб потрапити туди, потрібно спуститися вздовж вулканічного узбережжя. Дорога вниз дуже приємна. Дорога назад – чудове нагадування про існування кардіотренувань. Під вечір ми просто гуляли, дивилися на океан, вечеряли і проваджали сонце за горизонт. Попереду був новий день. Наступний ранок розпочався з пляжу Санта-Барбара, одного з найвідоміших серферських пляжів Азорів. Темний вулканічний пісок, безкрайні океани, хвилі, які змушують тебе ще довго стояти на березі, навіть після того, як ти зробив вже купу фотографій. Я люблю хвилі і люблю серфінг. І, до речі, я ще тут не пробувала кататися, і тепер маю офіційну причину повернутися на Сан-Мігель вчетверте. Наступною нашою зупинкою стала чайна плантація. І, якщо чесно, до своєї першої поїздки на Сан-Мігель я навіть не знала, що в Європі взагалі вирощують чай. Коли чуєш словосполучення «чайна плантація», уявляєш собі Шрі-Ланку, Індію чи Китай. А точно не невеликий острів посеред Атлантичного океану. Зараз я знаходжуся на чайній плантації на Азорах Сан-Мігелі, і це фактично одна з найбільших, точніше найбільша чайна плантація в Європі. Тут вирощують чай з 1883 року, і ця чайна плантація належить одній родині, тобто вони займаються цією справою вже 5 поколінь. Також через особливий клімат тут майже немає шкідників, тож майже не використовують пестицидів, тому все дуже натуральне. Далі будемо пробувати і дивитися, що тут цікавого. Експеримент видався настільки вдалим, що згодом на острові з'явилося кілька чайних виробництв. Але до наших днів залишилося лише одне – і це саме Варіана. Вона продовжує працювати вже понад 40 років, і мені подобається думати про те, скільки всього змінилося у світі за цей час. Змінювалися країни, технології, кордони, навіть спосіб життя людей, а чай на цих схилах продовжували збирати і продовжують досі. Найцікавіше починається ще до того, як ти виходиш із машини. Ти просто їдеш дорогою вздовж узбережжя. З одного боку океан, з іншого пагорби. І раптом помічаєш, що схили навколо вкриті дивними рівними лініями. Спочатку навіть не одразу розумієш, що це, а потім розумієш, це чай, справжній чай посеред Атлантичного океану. І що особливо красиво, він виглядає тут абсолютно природно. Немає відчуття, що це щось штучне чи привезене з іншого світу. А навпаки, плантації настільки гармонійно вписуються в пейзаж, ніби завжди були частиною цього острова. Наче Сан-Мігель сам вирішив, що чайним кущам тут саме місце. Далі ми вирушили в бік одного з найзеленіших регіонів острова. Тут навіть повітря здається густішим від кількості рослин навколо. Ми заїхали до невеликого парку з водоспадом, подивилися кілька оглядових майданчиків, і я вкотре подумала, що Азори дуже люблять людей, бо такі комфортні зони для пікніків і барбекю я рідко де бачила. З добрим ранком! Сьогодні будемо дивитися один з найкращих парків, що мені доводилося бачити, тож не перемикайся, буде цікаво. Погнали! Ми знаходимося в одному з моїх улюбленіших місць Азорів, саме Сан-Мігелю. Це парк Терра Ностра, я його дуже люблю. Насправді він називається парк, проте це один з найкращих ботанічних садів Атлантики. Він побудований ще у 1780 році, працює і досі, і з кожним роком все красивіше і зеленіше. За мною термальний басейн, зараз ми будемо там купатися. Цей колір не через бруд, а через високий вміст заліза та мінералів. А температура становить 36-42 градуси. Тож будемо відігріватися, бо тут дощ і наразі не дуже сонячно. Спочатку тут був приватний маєток американського купця Томаса Хіклінга, який закохався в Фурнеш і вирішив оселитися тут.
Згодом територія поступово розросталася, сюди звозили рослини з різних частин світу, і в результаті з'явився один з найвідоміших ботанічних садів Португалії. Мені подобається, що Терра Ностра не намагається справити враження розмірами. Тут немає чогось одного грандіозного, скоріш навпаки. Постійно знаходиш якісь дрібниці, незвичне дерево, місток, ставок, рослину, яку бачиш вперше в житті. І так непомітно проходить година, а потім ще одна. І потім ти раптом думаєш, що весь цей час ти просто гуляв парком. Що для мене взагалі не дуже типово, але головна причина, через яку сюди приїжджають люди, все ж таки інша. Той самий термальний басейн. Якщо чесно, перше враження в мене було доволі дивним. І питання, туди точно треба залазити, тому що вода виглядає доволі підозріло. Зате температура тут близько 40 градусів. І буквально за хвилину після занурення всі питання до кольору води зникають. Особливо, якщо на вулиці не дуже спекотно. До речі, якщо будете сюди їхати, майте на увазі, світлий купальник може отримати новий відтінок життя. Одне з найвидовищніших місць Сан-Мігеля для мене – це Фурнеш. Фурнеш – це не просто курорт з термами, це одне з небагатьох місць в Європі, де люди живуть в кратері діючого вулкану. Найвідоміше місце тут називається Калдейра даш Фурнеш. Це ціла зона гарячих джерел і фумарол в центрі містечка. Можна підійти зовсім близько і побачити, як вода постійно булькає та викидає пару. Запах сірки при цьому настільки сильний, щоб переплутати його з чимось іншим неможливо. Саме через ці природні котли Фурнеш часто називають місцем, де можна зазирнути всередину землі. І якщо чесно, коли стоїш поруч, це порівняння не здається перебільшенням. Ще одна цікава особливість Фурнеш – місцева мінеральна вода. По всьому місту розташовані джерела з питною водою, і найдивніше, що вода в кожному з них має свій смак. В одній більше заліза, в іншій більше мінералів, десь вона холодна, десь більш тепла. Але саме такі деталі роблять Фурнеш особливим. Тут немає відчуття, що природу красиво оформили для туристів. Навпаки, складається враження, що люди просто навчилися жити поруч із вулканом і використовувати те, що він їм дає. Гарячу воду, мінеральні джерела, термальні басейни. Навіть знамениту страву козіду де Фурнеш тут готують завдяки теплу землі. Каструлі закопують у ґрунт, а вулкан повільно готує їжу протягом кількох годин. І, мабуть, саме це мене найбільше захоплює у Фурнеш. Тому що тут вулкан – це не пам'ятка, не музей, не щось із минулого. Він досі залишається частиною повсякденного життя. На останній ранок нашої подорожі в нас був дуже красивий план. Прокинутися рано, поїхати в порт і вирушити в океан спостерігати за китами. На Азорах можна зустріти понад 20 видів китів і дельфінів, тому такі екскурсії тут одна із найпопулярніших розваг. Але океан вирішив, що цього разу буде інакше. Погода почала змінюватися, вітер ставав сильнішим, хмари опускалися все нижче. І невдовзі прийшло повідомлення екскурсію скасовано. Звичайно, ми трохи засмутилися, але тоді ще не знали, що це лише початок. І через декілька годин з'ясувалося, що скасували ще й наш рейс. А замість повернення додому ми раптово отримали ще одну ніч на Сан-Мігелі. Авіакомпанія розселила всіх пасажирів по готелях, і тут почалася моя улюблена частина цієї історії. Готель був дуже затишний. Але затишним його для мене робила одна конкретна деталь. На ресепшені жив кіт. А як згодом виявилося, не лише там жили коти. Уже ввечері під дверима нашого номеру пролунав дуже впевнений мяу. Потім ще раз і ще раз. Коли відкрили двері, на порозі стояв кіт і киця. На щастя для них у мене якраз був зерновий сир. На щастя для мене вони виявилися дуже вихованими співрозмовниками. Наступного дня ми вирушили в аеропорт з другої спроби. Ранній ранок ми в аеропорті з валізами. І рейс, на який нам поміняли на вчорашній рейс, просто відсутній. Тож, ми тепер будемо летіти ввечері, напевно, але це не точно. Саме так ми несподівано опинилися в Лісабоні. І лише звідти ввечері повернулися на Мадейру. І знаєте що? Зараз, коли я згадую цю поїздку, мені найчастіше згадуються не озера, не гарячі джерела, не навіть покинутий готель над вулканом, а кішка, яка проспала всю ніч на дивані, скасована екскурсії, затримані рейси, і той факт, що найкращі історії в подорожах дуже рідко відбуваються за планом. Можливо, саме тому після третьої поїздки на Сан-Мігель я вже майже впевнена, що повернусь сюди ще раз, бо цей острів щоразу залишає щось недосказане і щоразу знаходить новий спосіб мене здивувати. З вами була Наталка і мій проєкт «Вголос». До зустрічі наступної п'ятниці.